16 березня 2016 року перевірку повноважень делегатів конференції трудового колективу виборів претендентів на посаду директора Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету. В першу чергу я б хотів наважити роботу дирекції і адміністрації коледжу, щоб було все відкрито і прозоро. Друге питання – збереження навчального корпусу по вулиці Вакарова, 13, що ми маємо престиж. Покращення науково-дослідної і виховної роботи та навчального процесу в цілому. Я би дуже хотіла, щоб в даному закладі з'явилося більше, принаймні, молодих кандидатів наук. Тому що ви молоді всі перспективні люди, значить, відповідно, що я би хотіла, щоб ви працювали, поступали в аспірантуру, працювали і щоб з'явилося для того, щоб з'явилася можливість відкрити бакалаврат, так, який у вас був і на даний час його немає. Зберегти систему коледжів, залишити їх у вищій освіті або визначити їх місце у професійно-технічній освіті. Зберегти освітньо-кваліфікаційний рівень молодших спеціалістів. Надати можливість випускникам коледжів право вступати на другі, треті курси університетів за професійним випробуванням, а не за результатами ЗНО. Перед нашим закладом та колективом стоїть важливе завдання – не лише вижити в сучасних умовах, а й впевнено розвиватися, зберігати та примножувати традиції, сформовані за більш ніж як 90-річну історію нашого навчального закладу. Ми є всі надзвичайно взаємозалежними. І це стосується не тільки, до прикладу, нашого колективу, це стосується будь-якої спільноти. І тому ми повинні розуміти, що від того, яким ми є, залежить наше майбутнє. Тому я хотів би, щоб ми розуміли, що відповідальний момент сьогодні маємо вибору, або намагання не вибору, а власне рекомендування нашого кандидата до затвердження вченою радою Мукачеві на посаду директора коледжу, щоб ми були у цьому надзвичайно відповідальними і розуміли, що це на даному випадку доленосне наше рішення, яке тут буде прийматися. На кожному з вас лежить тягар відповідальності – врахувати і висловити свою думку і думку тих, хто не включений до списку голосуючих. У всіх нас, кандидатів на посаду директора коледжу, був час сформулювати своє бачення проблем, що є в навчальному закладі, та шляхів їх вирішення. Звичайно, на сучасному етапі трохи інакші підходи. Тобто у нас почала працювати ринкова економіка, правда? Тобто ми йдемо в крок із подіями, які відбуваються в державі. Ми повинні розвиватися і розвиваємося. Але давайте не будемо так дуже песимістично до цього всього ставитися. Адже ми тут. І залишилися, очевидно, саме ті люди, які хочуть продовжувати працювати в цьому колективі, у цьому навчальному закладі для його розвитку, для його процвітання, для його подальшої слави. Враження таке, що ви спали, а тепер проснулися і кажете, що мало демократичних процесів. А де ви були дотепер, шановні? Положення? Вас не доволяє положення. Ви тут сидите. Я особисто з проректором приїжджала, презентувала вам положення і залишила я вам їх як проєкт до обговорення. Ви вносили зміни, ви його читали. Потім ми ще два тижні в університеті обговорювали і приймали місяць на вченій раді. Місяць ішло обговорення. Де ви дотепер були? Я ж його привозила. Керівник нашого коледжу має бути людина, яка би бачила все, і внутрішні наші проблеми, і зовнішні наші проблеми, і звертала увагу на думки нашого колективу, на думки різні, і позитивні, і негативні думки. І цей колектив має мати такі якості, як організаторські, так і людяні. Я думаю, що все буде добре, але нам треба сподіватися, що буде все добре, але оцінювати і ці реформи, які нас чекають. Думаємо, що буде все гаразд, що вже буде, як уже наше Міністерство освіти
вирішить, то ми, напевно, будемо намагатися щось змінити, що буде в наших силах. А що у нас хто? Орос Василь. Орос Василь Васильович, 86. По черзі, аби не було скупчик, сказав Ярослав Іванович, що має бути відео. Добре, сядьте.